Привітання. Сьогодні я вам розкажу про поводження Барановського ГУСа. Це міліціянтів, які 21-го в суботу мене затримували. Я вийшов з дому. Біля під'їзду мене ніхто не затримував, що завсюди робилося. Я приїхав на Полесский вокзал, купив білет, пішов в курилку, зустрівся з сябром і хотів вийти через ворота на перрон. Побачив міліціянтів в громадянському одягні, включив телефон на запись відео і хотів вийти на перрон. Дорогу перегородили двоє людей. Один із них нечто з кармана достав, показав і каже, щоб я йому дав паспорт. Я кажу, на якій підставі, ось і для чого, ви ж мене відаєте. Ну, дав йому паспорт, він його запхав у внутрішній карман, і я сказав, я йду, поїду зараз, мене чекає електричка. От він сказав, ви нікуди не поїдете, ми поїдемо з вами в Барановську міліцію. Я спитав, на якій підставі і що я порушив. Сказав, щоб составляли протокол на місце, або відпустили. На що вони сказали, зараз поїдемо в міліцію. Я прийшов в ворота, протиснувся коло їх і хотів пройти на перрон до поїзда. Коли я це робив, завсюди міліціянт мене відталкивав у живот, провоцировав для того, щоб, напевно, я йому відтолкнув чи нечто зробив, щоб було за що мене затримувати. І таким способом вони мене толкнули, і я упав на рельси. Це все знімалось на камеру мною. Ось після цього я прийшов до себе, коли лежав на рейсах. Прибіжали железнодорожная міліція і сказали, що я перейшов на перрон. Я переполз на перрон і сидів на перроні. І казав міліціянтам, железнодорожникам, щоб вони навели порядок, тому що два чоловіка в громадянському не дають мені сісти в штатлер. На що вони сказали, ви тут самі розбирайтеся. І я почав набирати 102. При цьому міліціянт, який мене затримував, вихопив мій телефон, і двоє міліціянтів підхопили мене під руки, я підняв ноги, і вони мене потягнули до припинку, де стоять таксі. Потягнули туди, і необиякий громадянин підійшов і спитав, що тут робиться. Міліціянти показали удостоверення, я роз'яснив чоловіку необиякому, що мене 5-й раз затримують ні за що. Пізніше під'їхала машина цивільна, і вони мене усадили в машину, завезли в ГУВД. Спочатку міліціянт казав, що на поселку типа нечто розкрадли, тому мене привезли, а потім завели в кабінет правління, який сказав, що я доставлений як свідка. На що я сказав, як і тим, які затримували мене, що є повістка, є інші способи, якими можна чоловіка привезти в міліцію. На що я сказав, що вони все роблять по закону, на що я суперечив, що все було з порушенням закону. І він сказав, що 15 числа в інтернет вийшла інформація, що ніхто проводив пікет в Барановичах, тому мене як свідку сюди привезли. Я показав йому паспорт і показав проїзний білет, що на ньому указано, що я тільки 17 числа приїхав в Білорусь. І сказав, щоб мене відпустили. Дали телефон, щоб я потелефонував адвокату і визвав скорую допомогу. На що я сказав, що вам не потрібно це. Я сказав правлінню, що віддайте мені телефон, і люди, які мене затримували, стояли за дверима
і стирали ту запись, яку я зробив під час затримання. І ну і інші вони стерли. Ось, телефон вони віддали, не ведаю, що вони там творили, але зараз телефон глючить і вельми дивно працює. Затримали мене в 10:30, 10:30 я телефонував в міліцію, на телефоне бачу на этот час. Отпустили в 14, где-то 10-15. Ось. Про весь час милиционты робили съемку видео, и в кабинете тоже. Ось. Я был затриманий только для того, как бы никуда я не ехал, чомусь им это спотребилось. Конечно, милиционт проверил мою сумку маленькую, от, чи там немає концлагерної роби полосатої. От, я йому сказав, що там її неможливо було запхати, і я з собою її не брав. Він поглядів на стяг, каже, покажи, що там таке, і я достав стяг профсоюзу незалежного РФ, показав йому, і мене відпустили, віддали мой телефон. Я лечу, что это беззаконие продовжується нашими супрацовниками міліції, чи це ініціатива майора Павлені, тому що я був затриманий вже 5-й раз. Перший раз як довірена особа Олександра Меха, потім ще 3 рази біля під'їзду мене затримували, ось, і забирали і тримали по цілий день або полдня. Коли скончиться у нашій країні безпреділ, хто його зупинить? Міністр внутрішніх справ, коли ласка, розберіться, ось, як в Барановичах працювали закони, а не беззаконня.